Что мы имеем в сегодня в сердце? Ну, я как член комиссии с питанием ТПМС принимал участие в заседании, которое было на минулом или позаминулом тижне, на котором результалось зазначене питання. Дійсно, питання розглядалось, прийнято протокольне рішення за результатами. І облдержадміністрація, виконуючи обов'язки як голова комісії та ПМС, обласну раду про результати цього питання. Значить, приймаючи до уваги ще зазначене питання щодо попередньої класифікації ситуації, яка склалася на дорогах області, розглянути на засіданні комісії ТПМС 18.08, в ході якого визначено, що факт зазначений рішенням Миколаївської обласної ради номер 1 на 26.07 не містить ознак надзвичайної ситуації та не може бути класифікований в відповідності з вказаними вище керівними документами як надзвичайна ситуація. В той же час, згідно з вимогами порядку використання коштів резервного фонду, затвердженого постановою Кабміна номер 415, кошти резервного фонду бюджету використовуються на проведення аварійно відновлюваних робіт з ліквідації надзвичайної ситуації або її попередження. Приймаючи до уваги, що дороги загального користування державного значення знаходяться в державній власності та в управлінні Державного агентства автомобільних доріг України, службі автодоріг запропоновано звернутися через Укравтодор до Міністерства інфраструктури з проханням клопотати перед Кабміном про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету на проведення першочергових невідкладних робіт попередження виникнення надзвичайної ситуації в разі наявності такої загрози.